Всім добрий день. Я йду із такою корзинкою. У нас почався вивод знову каченяток. Зараз я вам покажу, яка качка виводить. У нас сьогодні такий сонячний деньок. На відміну від вчорашнього, зразу стало веселіше. Дивіться, качки тут сплять, Індичатка хочуть гуляти, а каченятка в нас отут почали виводитися. Трішки підсохло тут. Шкурки валяються від того, що почали виводитись каченятка. Дивіться ось. Ця качка дурнувата. Каченяток ми в неї заберемо. Тихо. Тихенько. Все-все. Забираємо сухеньких, такі малюки, заберу під лампочку їх, заберу в тебе їх. Дивіться, маленькі такі. Тихо, тихо, не кричіть. Так, не кусайся. Такі малюки. Тихо, качки. Тихо, не кусайся, не кусайся. Боже. О, так вони майже всі вивелися вже. Одні шкаралупки залишились, дивіться. Давай, сухеньких я забираю. Не всіх, зайка, не всіх. Сухеньких. 6. Друзі, кому потрібні, звертайтеся. Забирайте. Приїздіть. В цьому виводку, до речі, будуть всі чорно-білі. І червоно-білі. Да, зайка? Все-все, тільки не какай. Давай я заберу ще цю шкаралупку, щоб не заважала, да? Малюки такі гарненькі. Сохнуть. Скільки тут ще? Тут мокренькі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім оце можна вже забрати. Шість залишилось в неї. Ну, хватить кусатися. Так, 6 залишилося в неї. Ось, і забрала я скільки? Я забрала 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16 всіх. Ось, і 2 яйця. Оця погана качка, не знаю, як її називати, не хочу на відео називати погані слова. Витягнула в неї 2 яйця. Одне сьогодні я врятувала, коли вона вже достала яйце і почала об'їдати шкаралупу. То я врятувала і не дала їй це зробити. Ось. 2 каченятка вона угробила. Кш-кш. Було б 18. Так, 16 всього лише. О, це сарине яйце він лежить. Так, це я зараз поки що заберу. Викину шкаралупки. Все-все, тихо-тихо. Такі зайчики маленькі, зараз під лампу заберемо їх. Це сарка, дивіться, знесла яйце. Ну, це яйце піде вже в їжу. Яке грязне, бачите? Ось. Так що отак у нас вивелися малюки. Якщо комусь потрібно, будь ласка, приїздіть, беріть. О, дивіться, вже знесли. Тут індичка знеслася. Це сарочки, курочки. Знеслися, бачите? Тут курка сидить, несеться. Там сидять, наверху там може є. Ой, тут є, бачите, індича є. Ось. Дивіться, яке красиве яєчко. Так. Все, зараз каченяток занесемо під лампу. У нас, правда, дощі йдуть. Каченятка, а ну, чекайте. О, Боже. О, Боже. Наче слони малі. До речі, в мене ось ще одна квочка сіла. Дивіться, присаджую її. Ось голошийка ота.
що я вам показувала в попередньому відео, в сараї сиділа. Я так розумію, що вона хоче бути мамою. То я її присадила на пусті яйця. Вона посидить. Якщо буде спокійно сидіти, то я буду її підсипати. Поки чим ще поки не знаю, але підсипати буду. Мені сьогодні потрібно поприбирати в цих двох вольєрах. Але зараз занесемо з вами каченяток. Да, зайки мої, хороші. Так, сюди підемо. Я там вже приготувала місце в домі. Поки що в домі вони побудуть, а потім винесу брудер. А потім не знаю де, тому що в нас дощі йдуть. На вулицю їх не вижених. Несемо їх в коридор сюди, де в мене завжди міні-брудерна. Ось сюди. Тут вони будуть поки що. О, малюки. Пушистики. Біленьких немає. Такі манюнькі.